Традиційно святковий захід розпочався з читання священного Корану. У залі представники різних мусульманських національностей – азербайджанці, дагестанці, татари, лезгини, сірійці, єменці, які нині мешкають у Хмельницькому і вважають Україну своєю батьківщиною. Починає з 8 віка, з 9 віка мусульмані жили в Україні, мусульмані строїли вместе з другими цю країну, і ми желаємо, щоб було процвітання в ній. Ми просимо Господа кожен день, і в Рамадані, і вне Рамадана, просим Господа, щоб дарував мир Україні, щоб прекратилось кровопролиття, щоб наступив іменно справедливий мир в цілісній країні, в сильній державі, щоб кожен із нас чувствував себе нужним, кожен із нас, щоб на самом деле смог проявити максимум того, що він може допомогти цій країні розвиватися краще і краще. І ми своєю культурою, звісно ж, ми обогащаємо культуру України, ми впевнені в цьому. На святковий захід були запрошені представники органів влади міста, області та громадських організацій. Вечір був наповнений молитвами, розповідями про іслам та мусульманські традиції. Також присутнім була продемонстрована одна зі святинь історії ісламу – волос великого пророка Мухаммеда, що жив ще у 15 столітті. Коли ж стемніло, учасники ритуального заходу почали святкову вечерю. Святковим і офіційним іфтаром відмітили черговий день місяця Рамадан. Це священний місяць, який дан Богом для мусульман, для того, щоб заробляти більше винагород і щоб можна собі було зробити кращу дорогу до раю. І сьогоднішній захід був присвячений цьому важливому місяцеві. І ми запрошували гостей і представників різних громадських організацій і нацменшин для того, щоб люди більше знайомилися з культурою мусульман, щоб у нас було взаємопорозуміння, толерантність, щоб ми заради Бога робили хороші справи і уникали всього того, що приводить до кровопролиття. По закінченню святкової вечері учасники провели головну молитву ісламу – намаз, який в основному складається із заповідей Корану і прославляння Аллаха. Аллаху акбар.